Я не злий, я, мабуть, більше розчарований тим гавнищем, яке відбувається тут, на цьому полі, протягом чемпіонату. Тому більше розчарований, ніж злий. А що гавніще це про що? Це про тих людей, які тут приїжджають або приходять і допомагають. Тому я думаю, що всі бачили той епізод з забитим м'ячем і інші епізоди, пов'язані з арбітресою матчу. Я думаю, що мені нічого втрачати, тому я можу говорити, в принципі, все, що завгодно. Та ситуація важка, і більшість очок ми не добрали так за своєю концентрацією або її відсутності, а також за допомогою людей свистками, флажками і тому подібне. Не знімаю з себе відповідальність. Якщо команда програє, то, звичайно, винуватий тренер. І хочу сказати, що до хлопців немає жодних претензій. Вони великі молодці, вони виконують повністю установку, віддають себе всіх на полі, але щось заважає. То, що заважає, ми з президентом обов'язково проговоримо і приймемо правильне рішення. Важка гра вийшла. Я вдячний хлопцям за перемогу. Вони дуже довго терпіли і могли здобути важливу для нас перемогу. І обі команди хотіли перемогти Чернігів, щоб піднятися в турнірній таблиці. Ми хотіли попасти в першу п'ятірку до наступного тура. І я вдячний хлопцям, що вони це зробили. Що по офсайду? Це останній гол в Чернігові, не зарахували через офсайд, кажуть, що офсайду не було. Є відео. Ви дивились? Дивився. І що? Щось не схоже. Я не дивився, не можу нічого коментувати. Ну, не бачили самого епізоду. Тільки закінчилася гра. Претензії просто у вашого колеги були щодо суддівства. Ні. Вам суддівство окей? Ну, хороше суддівство? Ви по грі будете спрашувати по суддівству? Є органи, пусть розбираються. Є коментарі тренера, пусть розбираються. Я при чому десь?